Волинь знову у скорботі. За незалежність України загинуло ще 5 волинян. Зокрема, сумна звістка надійшла у Привільненську громаду. Загинув Сергій Шахрай. Також на війні загинув житель села Дубечне, що на Ковальщині, Сергій Мовшук, 1973 року народження. Павлівська громада втратила двох героїв. У зоні бойових дій загинув Тарас Піварчук, 1983 року народження, та Валерій Дяков, 1964 року народження. Крім того, під Слов'янськом на Донеччині загинув лучанин Василь Віснічук, 1991 року народження. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.